день. Ви дивитесь передачу «Рідна мова». Ми вже розповідали вам про те, що у квітні цього року у Хмельницькому відбувалася всеукраїнська олімпіада з української мови і літератури. Розмовляючи з головою журі цього конкурсу, я запитала у нього, от які завдання давалися учням найважче. Виявляється, ті, які пов'язані з наголосами. Чесно кажучи, спочатку я була здивована, а потім, от переосмисливши сказане, я зрозуміла, що таки так, тому що от в повсякденному житті ми зазвичай не задумуємося над тим, от як ми говоримо і як ми вимовляємо. Але якби нас конкретно вже запитали, а як же все-таки правильно сказати, фаховий чи фаховий, пам'яток чи пам'яток, від самого серця чи від самого серця, то я думаю, що багато б з нас тоді от замислилися і завагалися, а як же, власне, наголошувати правильно. Чоловіка видають два обстоятельства. Якщо він неправильно ставить ударення в словах і задає глупий вопрос. Так от, пам'ятаючи про те, що інформацію про наголоси треба давати дозовано, приблизно по одній чайній ложці на 15-хвилинну передачу, саме так ми зараз і зробимо. Займенники той, цей. Якщо їх відмінити, то в родовому відмінку однини маємо наголос на останньому складі. Того, цього. А коли ці ж займенники вжити разом із прийменниками, то наголос знов переходить на перший склад. Отже, правильно сказати «до того», «після цього». Чомусь більшість мовців використовують варіант «до того», «після цього». Це неправильно. Слова «текстовий» і «фаховий». Вони відносяться до тих прикметників, які походять від іменників з односкладовою будовою. Тому такі прикметники мають наголос на закінченні. Порівняємо. Ліс – лісовий, лід – льодовий, сніг – сніговий, цех – цеховий. Отже, фах – фаховий, текст – текстовий. Одна голова добре, а дві краще. Одне слово на позначення чогось добре, але якщо от ми на позначення того чогось цих слів будемо мати два чи навіть три, то певна річ, що це не лише урізноманітить нашу мову, але і дозволить часом набагато точніше передати свою думку. Сьогодні ми поговоримо про те, от як ще можна замінити дієслово «ледарювати». Отож, ледарювати – це бити байдики, бити бомки, собак ганяти, гав ловити, сидні справляти, сидіти, склавши руки, і за холодну воду не братися, давати горобцям дулі, лежати лежним і з-під пазурчика собі не виколупнути. То не штука добре знати свою мову. Хоча хто з нас може похвалитися, що знає її вже аж настільки? То не штука купатися у чужій мові, як у своїй, хоча насправді небагато з нас можуть сказати, що дуже добре знають хоча б одну іноземну. А от що дійсно дано вже далеко не кожному, то це перекласти з однієї мови на іншу поетичні рядки. І при цьому не просто от дуже точно передати, про що там йдеться, але протягуючи всі ці слова крізь вушко форми, не деформувати при цьому змісту і от не порушити у ньому щось невловимо головне. І зробити все це настільки майстерно, щоб сам Шекспір був би живий, то так би тебе поплескав схвально по плечу і сказав би. А ти молодець, от дуже точно все передав. І навіть настрій.
Сьогодні ми завершуємо розмову про відомих українських поліглотів. І говорити будемо про неординарну людину і просто неперевершеного перекладача Миколу Лукаша. На жаль, ім'я Микола Лукаш не дуже відоме нашому сучаснику, тому що довгий період, а саме починаючи з 70-х до кінця 80-х років, його творчість взагалі замовчувалася. Його твори, переклади не видавалися, а ім'я його у тих перекладах творів, які видавалися, просто знімалося як перекладача. Не вказувалося, хто саме українською мовою переклав ту саму пані Боварі чи мадам Боварі Флобера. А це і багато-багато інших дуже популярних і цікавих книг, над перекладами яких працював Микола Лукаш. Він знав більше 20 мов. Знав і любив, досконало знав і любив українську мову. І це дало йому можливість зробити те, чого не могли зробити до нього такі потужні, величні перекладачі, яким, наприклад, був Іван Франко. А ось про Миколу Лукаша така цікава у нього біографія і людина він взагалі незвичайна. В кінці 30-х років він вступив на історичний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка. В графі, де він народився, він завжди писав: народився 19 грудня, ось на Миколи, він і був Миколою. І народився він 1919 року, він завжди вказував, народився в УНР. Дійсно, це була держава, яка називалася Українська Народна Республіка. З ним стався ось такий випадок. Він почав навчатися в університеті і закохався просто до нестями. Але це кохання було без відповіді. І це настільки вразило Миколу Лукаша, що він покинув навчання в університеті. Він навіть з Києва поїхав. І де можна було, він працював поблизу Києва вчителем української мови і літератури. Згодом, трошечки оговтавшись і одумавшись, він повертається на навчання, він закінчує університет, він здобуває блискучу освіту, але до кінця своїх днів він так і не одружився. Єдиний друг його і порадник, і той, з ким він ділив своє життя, свої найпотаємніші думки, все своє «я». Це була наука, це був переклад, це були мови. Друзі пригадують, що в квартирі, а проживав він на Коцюбинського в центрі Києва, мав він одну кімнатку в комуналці. У нього навіть посуду не було і ніколи ніякої їжі. У нього скрізь були одні книги. З меблів це були стіл і невеличкий стіл, письмовий стіл, тумбовий великий і невеличкий стіл, на якому стояла друкарська машинка, а ні посуду, ні їжі ніколи не було. Він завжди голився в перукарні і їв двічі на день в одному і тому ж, в одних і тих же місцях. Наприклад, снідав в одній, в одному ресторані, обідав в іншому. Пишуть в спогадах його знайомі про те, що коли відкрився в Києві готель «Дніпро», він почав відвідувати на сніданки і на обіди саме інтурист готель «Дніпро». Згодом, на початку 70-х років, йому дали однокімнатну квартиру. Що таке однокімнатна квартира для Миколи Лукаша? Куди навіть книг не було де скласти. Що він зробив? Він попросив забрати з кухні газову плиту і кухню перетворив у книгосховище. Всі книги він зберігав, крім кімнати, зберігав ще і там. І працював. До переїзду в квартиру на Суворова він закінчив
єдиний із перекладачів, він закінчив переклад знаменитого Фауста. І от коли ми говоримо про Фауста, і Іван Франко, і багато інших відомих і потужних перекладачів бралися за переклад Фауста, але ніхто не міг перекласти його до кінця. Це була хіба що перша частина. 18 років працював над цим перекладом Микола Лукаш. І йому це таки вдалося. Він довершив переклад. Здійснив він і переклад Декамерона. А от уже у своїй новій квартирі на Суворова він сів за переклад Сервантеса «Дон Кіхот». В 1973 році у життя Миколи Лукаша різко змінилося. Коли заарештували відомого правозахисника, вченого, літературознавця Івана Дзюбу і засудили його до 10 років позбавлення волі, Микола Лукаш був просто шокований, він був вражений цим фактом. Він звернувся до президії Верховної Ради України із проханням замінити його на Івана Дзюбу. Він просив звільнити Івана Дзюбу і замість нього готовий був їхати, запропонував себе, тому що Іван Дзюба, а він про це знав, Микола Лукаш, Іван Дзюба часто хворів на сухоти і йому було дуже небезпечно для його здоров'я ось таке страшне заслання. Відповідно, ніхто заміни не зробив, але зате були зроблені відповідні висновки. І з того часу Микола Лукаш практично втратив роботу. Він його не друкували, він перекладав, він багато працював, але його не друкували. Він залишився просто елементарно без будь-яких засобів до існування. Хоча про цей період ми можемо розповісти і про велику Ліну Костенко, яка так само теж ще із 60-х років залишилася фактично без будь-яких засобів до існування через те, що і Ліну Костенко, і Миколу Лукаша, і багатьох інших в цей час не друкували. Лише у 1986 році, коли очолив редакцію журналу «Вітчизна» Віталій Коротич, саме він запропонував Лукашеві надрукувати декілька перекладів із його творчого доробку. Так він і за життя не дочекався повного видання своїх творів, своїх перекладів. Уже після його смерті світ побачила велика і цікава книга, яка називалася «Від Бокаччо до Аполінера», тому що саме перекладаючи французьку поезію, ось це була та тема, над якою він працював у останні свої роки життя. Десь побачите такі твори, десь побачите в книгарнях Миколу Лукаша, спогади про нього, обов'язково придбайте. Не пожалійте, скільки б не коштувала ця книга, вона їй немає ціни, вона того варта, бо розкриє вона такі можливості і такі цікаві відомості і про українську мову, і про мови інших народів світу через переклади Миколи Лукаша. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.